Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. Депутати не підтримали внесення до порядку денного проект президента Володимира Зеленського про зміну виборчого законодавства. Таке рішення прийняли на позачерговому засіданні Верховної Ради, скликане за вимогою Зеленського. Парубій з трибуни заявив, що в тексті законопроекту йдеться про закриті партійні списки. Він зазначив, що раніше президент з трибуни Ради обіцяв введення відкритих списків. Досі в Україні діяла змішана система виборів. Одну половину парламенту обирали за партійними списками, другу – в мажоритарних округах. Тепер президент пропонує запровадити пропорційну систему голосування із закритими списками. Виборці голосуватимуть не за окремих кандидатів від політичної сили, а за партію загалом. Зможуть підтримати чи не підтримати весь список кандидатів від політсили. У виборчому бюлетені буде зазначено тільки назви партії та кілька кандидатів за партійним списком. Перелік формують на партійному з'їзді. Виборці не впливатимуть на порядок кандидатів у цьому списку. Якщо партія долає відсотковий бар'єр, вона потрапляє у парламент. Кількість місць визначатиметься пропорційно до набраних голосів. І у ці хвилини розпочалося завершальне засідання у справі про вбивство таксистки Євгенії Кордубель. Як повідомила адвокат матері загиблої Інна Радібова, суд має надати останнє слово обвинуваченому Олександру Дегтяру та оголосити вирок. Зараз там перебуває наша кореспондентка Любов Гадомська, тож більше про це у сюжеті о 20:30, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Вбивство таксистки Євгенії Кордупель сталося 25 грудня 2015 року в Підволочиську. Підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дегтяра і 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні. В липні 2016-го справу передали до суду, її розглядають впродовж 2,5 років. За цей час відбулося 35 засідань, повідомила адвокат матері загиблої Євгенії Кордупель Інна Радібова. На минулому засіданні, яке відбулося 20 травня, суд заслухав останнє слово обвинуваченого Петра Лукача. Сьогодні біля пам'ятника Тарасу Шевченку у Тернополі з нагоди 158-ї річниці перепоховання поета тернополяни вшанували його пам'ять. Як це було, Анжела Шова бачила. Народний аматорський хор імені Івана Кобилянського виконав два пісенні твори на слова Тараса Шевченка «Заповіт» і «Реве та стогне Дніпр широкий». Цю пісню разом з хором заспівали усі присутні. Я коли звернувся до всіх, буквально всі почали співати «Реве та стогне». Ми завжди в кожному концерті ми її використовуємо, цю пісню, як заключну. Я просто тішуся, я радий. У мене сльози на очах. Священники відправили молебень. Після цього відбулося покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Тернополянка Христина Довгалюко розповіла. Я сюди прийшла за покликом серця, тому що я як українка, я дуже поважаю і вшановую світлу пам'ять нашого великого пророка і кобзаря Тараса Шевченка і вклоняюся йому низько. Вшанувати Тараса Шевченка прийшла і Наталя Шпак. Ім'я Шевченка завжди об'єднувало українців і буде об'єднувати завжди. Тому той, хто себе серцем чує українців, знаходиться тут для того, щоб віддати шану великому синові. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Тарас Шевченко помер у Петербурзі. Його поховали на Смоленському кладовищі за 58 днів. На прохання близьких поета прах Шевченка 22 травня 1861 року перевезли в Україну. Перепоховали його на Чернечій горі біля Канева. 100 військовослужбовців отримали державні нагороди від президента України. Нагрудні знаки від облдержадміністрації Тернопільської окремої артилерійської бригади вручили сьогодні бійцям військової частини А-3215. Протягом 7 місяців військовослужбовці підрозділу перебували в зоні операції об'єднаних сил. Урочистості з нагоди їхнього повернення відбулися у Тернопільській окремій артилерійській бригаді, повідомив прес-офіцер Юрій Кульпа. Детальніше про це далі у сюжеті. Бойовий прапор внесений. Руху! Струнко, рівняй на середину. Пане полковнику, особовий склад 44-ї окремої артилерійської бригади з нагоди урочистості по поверненню особового складу підрозділів зони операції об'єднаних
зібрані. Урочистості з нагоди виходу підрозділів з зони проведення операції об'єднаних сил оголошуються відкритими. Медаллю «За службу України» від Тернопільської облдержадміністрації нагороджують військовослужбовця 28-річну Анну Чорну. Вона навчалася у педагогічному університеті на факультеті фізична реабілітація. У 2017 році підписала контракт із Збройними силами України. Нагорода означає, що все-таки я, скажімо, виконую якісь завдання, все-таки, що я не я все-таки в колективі і про мене не забувають якась гордість, повага. Військовий медик – це все, звичайно, так як медик, але медична допомога – це означає, що не залишити своїх на війні. Військовослужбовець Віталій Кривокульський служить з 2017 року. На Сході був у двох ротаціях. За особисту самовідданість, стійкість, проявлені під час виконання обов'язків, отримав нагрудний знак командувача військ оперативного командування «Захід». Я впорався зі своїми обов'язками і повернувся живий додому. Нагрудним знаком – почесна відзнака окремої артилерійської бригади та нагрудним знаком командувача сухопутних військ Збройних сил України. За службу нагороджений Василь Бойко. Чоловік після Майдану у 2014 році вирушив на Схід. Ці нагороди, мабуть, означає, що правильно служив, правильно виконував обов'язки. Виконував всі завдання, покладені на мене в зоні об'єднаних сил. Рідні раді, що повернувся. Ростуть діти, я радий, що їх побачив. У мене дочка навчилася ходити без мене. Прес-офіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа розповів, чим займатимуться військовослужбовці після ротації. Найперше, це військовослужбовці чекають відпустки. Усі вони повернуться до своїх рідних, до близьких, до сімей. Протягом тривалого часу відпочинуть, обов'язково відремонтують техніку і вийдуть на полігон для подальшого бойового злагодження, як підрозділи артилерійської бригади разом з загальновійськовими підрозділами. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. 44-та окрема артилерійська бригада була створена у вересні 2014 року в місті Яворів на базі Міжнародного центру миротворчості і безпеки Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. На початку 2015-го вона отримала пункт постійної дислокації в Тернополі на базі розформованої в 2013 році 11-ї окремої гвардійської артбригади, повідомив прес-офіцер Юрій Кульпа. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиме вас тут о 19-й годині. Залишайтеся із нами.